День фізичної культури і спорту в Україні відзначають у другу суботу вересня. Напередодні свята у Смілянському культурно-освітньому центрі відбулися урочисті збори, де було відзначено кращих у спортивній галузі міста. Зі словами привітань до спортсменів звернулась заступник міського голови Тетяна Карло. Шановні вчителі, викладачі, тренери і дорогі наші ветерани, низький уклін за те, що ви є, за те, що ви робите. Адже кожен із вас – це гордість нашого міста, це без перебільшення. Тому що ви вкладали, вкладаєте і будете вкладати свої інвестиції в майбутнє, в нашу здорову, щасливу націю. Поки що це маленькі діти, в когось більші, в когось менші, але ви їх залучаєте, ви їх мотивуєте. До кожного із них ви знаходите підхід, ви їх зацікавлюєте. Я хочу сьогодні передати слова від міського голови, від цієї команди. Ми горді тим, що ви є. Тому спасибі вам. І ще раз зі святом. Робіть добру справу, і вона вернеться сторицею. Спасибі вам. З цієї нагоди будинок дитячої та юнацької творчості організував невеликий святковий концерт. Начальник управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради Тетяна Трушкова відзначила здобутки спортсменів. Сьогодні в цьому залі зібралася найбільша кількість найкращих спортсменів міста. Тут присутні тренери дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», тренери та викладачі будинку дитячої та юнацької творчості, вчителі фізичної культури від закладів загальної середньої освіти, інструктори з фізкультури дошкільних навчальних закладів, а також ветерани-спортсмени. Кажуть, що спортом займаються найкращі. Це сильні духом люди, це цілеспрямовані. І це дійсно так. Ви творите дива. Тому що от сьогодні, якщо взяти наше місто, то про нього знають уже кругом. Ми вже відомі не лише на рівні області, на рівні України, нас знають уже на рівні світу. І з нагоди Дня фізичної культури та спорту дозвольте вас нагородити подяками міського голови та грамотами управління освіти. Кращим спортсменам та тренерам Сміли, працівникам галузі фізичної культури та спорту з нагоди свята було вручено грамоти і подяки від міської влади.